Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – електричне коло. Що таке електричне коло і як його складати? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на мій канал. Електричне коло складається із джерела енергії, споживачів, з'єднувальних провідників, вимикача. Щоб у колі був струм, воно має бути замкнутим. Розглянь малюнки, назви прилади, зображені на ньому. Батарейка-акумулятор – це пристрої, які забезпечують існування електричного струму або електричної енергії. Їх називають джерелами струму. Першу батарейку зробив Алесандро Вольта наприкінці 18 століття. Він отримав струм в результаті хімічної реакції між міддю, цинком і розчином кислоти. До речі, такий принцип використовують у батарейках до цього часу. Лампочки – нагрівальні елементи та інші предмети, через які може проходити електричний струм, називають споживачами електричної енергії. Підключають споживачі електричної енергії до джерела струму за допомогою з'єднувальних провідників. Щоб електричний струм не надходив до пристроїв споживання, коли це не потрібно, використовують вимикач-розмикач – ключ. Для ефективної роботи споживачів і джерел струму інколи потрібно слідкувати за значенням фізичних величин, що характеризують електричний струм. Для цього використовують вимірювальні прилади. Окремо один від одного ці прилади не працюють, їх потрібно з'єднати. Джерело струму, споживачі, вимірювальні прилади, з'єднані між собою провідниками, утворюють електричне коло. Споживачі в електричному колі може бути декілька, і підключатися вони можуть по-різному. Щоб електричний струм постійно проходив по електричному колу, воно має бути замкненим. Проведемо досвід. Послідовне з'єднання споживачів струму. Вам знадобиться 2 батарейки, 7 ізольованих провідників, 4 маленьких лампочки з патронами, канцелярський ніж для зачищення ізоляції, якщо потрібно. Розгляньте приклад електричного кола. Порядок виконання роботи. Приєднайте лампочку до однієї з батареїк і спостерігайте за її яскравістю. Приєднайте до тієї самої батарейки другу лампочку. Спостерігайте за яскравістю обох лампочок. Розгляньте послідовність створення електричного кола. З досвіду видно, що коли в колі 2 лампочки, їхня яскравість слабша. Це тому, що лампочки розподіляють між собою енергію, яка підходить спочатку до однієї лампочки, а потім до другої. Таке з'єднання називається послідовним. Якщо ти забереш одну лампочку, то коло розімкнеться і друга лампочка не світитиме. Розгляньте таблицю умовних позначень деяких елементів електричного кола. Електричною схемою називається зображення електричного кола, використовуючи умовні позначення. Електричні схеми – перша – це послідовне з'єднання 2 споживачів, друге – паралельне з'єднання. Електричну енергію можна отримати із фруктів.
Розглянь фото, хто з овочів або фруктів найбільше виділяє енергії. Оціни свою роботу на уроці. Поділись враженнями від уроку, закінчивши речення. Сьогодні я навчилася. Я змогла. Я спробую. Мені захотілося. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. Бажаю успіхів у виконанні!